Так швидко пробіг час нашого служіння. Ми будемо проходити до закінчення. Чудовий і добрий час ми мали в нашому собранні. Ми скажемо слава нашому Господу. В закінчення читаю один тільки вірш, досить коротко, з Божого Слова, і ми трошки порозсуждаємо. Четверта глава, друге послання апостола Павла до Тимофія, четвертий вірш. Місце, яке ми знаємо всі його добре і на пам'ять, я хочу нагадати. І от істини отвратять слух і обратяться к басням. Стоїть питання, як так може бути, що від істини люди відвернуться, отвратять слух, щоб не чути. Ми знаємо, що Христос сказав, я єсть істина і життя. Коли Христос стояв перед Пилатом, Пилат питав, що таке є істина? Перед ним стояв Христос. Він казав, слова, які я говорю, суть, дух і жизнь. І от істини отвратять слух і обратяться к басням. Но якщо від басні люди повернули до істини, це правильно. Но коли від істини повертаються до баснів, не можна поняти, чому, як так може бути. Взагалі, що таке басня? Басня – це сказка. Басня – це неправдива історія. В басні виступають основні персонажі – це звірі, це пташки, це риби. Там, в школах колись вчили там, Крилова і так далі. От, різні байки називаються. От, розказували те, що насправді немає. Я думаю, що сьогодні більш старших людей привикли рано ходити в собрання, все. І вони пам'ятають, коли в школі при радянській владі розказували байки. Розказували, що людина походить з обіз'яни. Байки розказували. Розказували, що мертве матерія произвела життя. То все були байки. Но настільки це було переконливо, це внушали дітям шкільної парти і все говорили, нема Бога. І говорили просто лож, явну лож. А на віруючих клівітали, говорили всяку неправду. Це було в школах, це було в інститутах, це був науковий атеїзм, це було все то, що, чим питали людей. Говорили явну неправду. Сьогодні ми дивуємося з того, що тоді навчали, про що вчас. Хоча і сьогодні матеріалістичне вчення розповсюджене, і сьогодні є люди, які теж стверджують щось подібне. І от істини отвратять слух і обратяться к басням. Я пам'ятаю той час, коли прийшла перебудова, коли прийшла свобода проповіді Євангелії, коли почали відкрито проповідувати Боже Слово, Євангелію на стадіонах, площадях, місіонери поїхали в далеку Сибір, на далекий Схід, от, особливо там, де не було церков, не було віруючих, з єдиною целью, щоб людям принести істину. І коли люди отвращалися від басні, яку їх вчили, отвращалися від тієї неправди, яку їм толкували, Бога пізнавали, це було правильно. Люди приходили до світла, людям відкривалася істина. Христос сказав, познаєте істину, і істина зробить вас свободний. І ми раділи, коли бачили людей, які йшли на покаяння, які оставляли гріховне життя, яке приходило обновлення в їхнє життя. Але коли навпаки, ми вже пройшли ще кілька десяток років, і ми побачили щось протилежне, щось наоборот. Що люди, які пізнали істину, навертаються назад, вірять в неправду, в байки різні, те, що неймовірне. І вони хочуть це слухати. От істини отвратять слух і обратяться к баснях. Як так може бути? Це не тільки в нас час, ми те спостерігаємо, це було за днів апостолів ще в першому столітті,
коли проповідувала Євангелія, коли Ісус Христос послав учнів, він і пішли написано проповідувати, ісцеляє всяку болезнь. Ісус Христос проповідував, Іоанн Хреститель проповідував, перш за все, покаяння, навернення до Бога людей, до істини. Послання до Тіта ми читаємо в першому розділі, написано так. Я нагадую, це було написано іще за днів апостолів. Не внімай іудейським басням і постановленням людей, отращаючихся від істини. Щоб відвернути від істини, є постанови людей і різні байки. Я дивлюся сьогодні, коли проповідується про Христа, коли проповідується істина, людям стало нецікаво. Вони все то знають, вони навчені. А от коли приїдуть і розказують, ну, таке слово, небилиці, недійсні. Брат, те, що ти розказуєш, ти його пережив. Ти знаєш, про кого ти говориш, точно, що так було. Ти можеш назвати людину, місце, де було, коли, де було. Но десь почув, передав, переказав, добавили, обросло. Особливо, коли багато є, розказують свідоцтва, потім переказують, що чули, і воно так багато недійсне. Не внімай от тому слуху, от неправді, оце Богові неправдою не потрібно помагати. Колись наші батьки були неосвічені, перші євангелисти були неграмотні, мали стару видання Біблію з пожовтними листками, по складах, можливо, читали, але люди каялися, люди спасалися, бо Слово Боже, воно має силу. Є навіть неграмотний, простий дідусь, який читав Євангелію, людям проповідував, це Слово производило свою роботу. Слово Боже живе і дійсне, і воно корисне для людини, веде до Господа, до покаяння, віра від слишення, а слишення від Божого Слова. Сьогодні живемо ми, час помінявся, освіта людей піднялася, Біблії різного формату, в різному перепльоті сьогодні. І проповідників багато, і в ефірі, по радіо сьогодні, ну, і диски сьогодні, на флешка, все. Наскільки там істина сьогодні? От істини обратять слух. Вони замінили істину Божію ложью. Ми живемо в такий час, це на наших днях, все це, можна сказати, ми наблюдаємо. До Тимофія, перше послання, 4 розділ, 7 вірш. Негодних же і бабіх басін отращайся, а упражняй себе в благочесті. Чомусь таке слово употреблено бабі, десь перекази йдуть, недостовірні. Ну от, отвращайся, Боже Слово каже. І сьогодні приїхав євангелист, приїхав якийсь видний чоловік, люди щось нове почути, щоб воно, якісь розповіді, от, щось було цікаве. Чому сьогодні не влече, написано, по прихотям своїм будуть ізбирати учителів. Що це значить прихоть? Іноді, як на столі дуже багато їжі і сидять, і людина сита, і вона, знаєте, вибирає. Попробувала, оце щось не підходить, а це мені не подобається, а це не таке. Кажуть, перебирає харчами, так говорять, от, по прихотям, вже не голодна. Вона сита, їжі багато, і вона вибирає. Так сьогодні і в духовному розумінні сьогодні ми живемо в такий час. Проповідується Євангелія, але люди по прихотям своїм сьогодні будуть ізбирати учителів, які по-українському влещували. І за сіє пошльот їм Бог дійствіє заблуждення, так що вони будуть вірити лжі. Ми то бачимо сьогодні по своїм прихотям. І бачимо дійство заблуждення, яке неозброєним оком видно, що це не правка, вигадка. До свідоцтва, яке пережила людина, вона десь сказала, а потім добавили, потім прикрасили, потім розукрасили, потім щось
І так далеко і неправдоподібне. Я хотів би, щоб сьогодні звучало Боже Слово. Написано: «Не прибавляй к словам Його і не обавляй, щоб Он не облічив тебя, і ти не остався лжецом». Велике застереження сьогодні є. В тому, навіть написано, «Немного ділитесь учителями, наріканню підвергаємося». Говорить ли хто, говори як? Слово Боже. Не прибавляє, не убавляє. І ми живемо в це время, сьогодні реклам багато. Чому так багато сьогодні семінарів різних, все, і все на сімейну тему? І все навчають на сімейну тему. Колись не було, і розводів не було. І так багато не говорили на сімейну тему. Але люди мали Божий страх. Люди держалися істини Божого Слова. Так багато конференцій на сімейну тему, все говорять, і розводів так багато. І повторні шлюби пішли. Люди будуть її збирати. Те, що нравиться, те, що легке, те, що приємне, те, що подобається. А від істини знаходять екскюз, звинення, знайти і оправдати свої дії. До Колосян апостол Павло каже: «Смотрите, браття, щоб хто не увлек вас філософією или пустим обольщенням, по преданню чоловічеському, по стихіям міра, а не по Христу». І потім він каже, в ньому ми маємо всяку повноту, в ньому ми научені. Переді мною брат говорив про корінь. Написано, будучи укорінені, утверджені в ньому, переконані, і опасно, щоб то не увлек вас. Чоловік по обольщенню, по хитрому іскусству обольщення. І написано, будуть уловляти вас льстивими словами. А причина одна, щоб увлечь за собою. Хай Господь сохранить церков, нас усіх, держати істиною євангельського учення, не відходити від Божого Слова. Говорить ли хто, говори як Слово Божє. Не прибавляй, не обавляй. Написано, якщо хто отніміт, Бог наложить язви, щоб Он не облічив, щоб не оказатися лжецом, щоб не була неправда, щоб вона не обітала. От. Написано, познав Бог своїх, да? І да отступить от неправди, всякий сповідаючи ім'я Господнє. Говорить ли хто, говорить, як Слово Боже. Хай Господь допоможе нам і те слово, яке ми чули в ранковий час, приложити до нашого серця. Схилим коліна, в молитві прийдемо до Господа. Амінь.